Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до подій, якими живе місто та область. Український золотий призер цієї зимової олімпіади в Пьончхані Олександр Абраменко отримав високу державну нагороду від президента України Петра Порошенка. Орденом за заслуги 3-го ступеню глава держави нагородив не лише спортсмена, а й його тренера. Атлетів відзначили за досягнення високих результатів в цій зимовій олімпіаді. Також Петро Порошенко вручив спортсмену сертифікат на квартиру. За словами самого Олександра Абраменка, мрія мати власне житло у нього друга після перемоги на олімпіаді. На знак подяки золотий призер пообіцяв запросити президента в гості на новосілля і в свою чергу вручив йому невеличкий подарунок – символ зимових ігор в Південній Кореї. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато для популяризації нашої держави. Вітаю з цією заслуженою перемогою. В Україні дуже давно не було олімпійських медалей. Слушай, вона важка. Відчувається, що важку працю треба було забрати. Як праця, яку я віддав за ці нагороди. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. У мікрорайоні Матвіївка сусіди поскаржились на власників німецької вівчарки. Люди стверджують, хазяї довели собаку до безпорадного фізичного стану. Про ситуацію дізнавалась Валентина Гурова. До комунального підприємства «Центр захисту тварин» звернулась Наталія Осадчук. Дівчина розповіла, її сусіди заводять собак та не доглядають за ними належним чином. Каже, постійно чули гавкіт німецької вівчарки, що жила у вольєрі в сусідньому дворі. Після того, як вона перестала навіть гавкати, ми побачили її вже випущеною на вулицю, во дворі. Вона ходила, не ходила, а даже не знаю, как ползала, падала на задние лапы, у нее дезориентация. И мы ее через сетку, сетка у нас, которая вот разделяет, давали ей есть. Наталья каже, годували таким чином собаку декілька днів. А сегодня она прибилась к нам в огород. Дело в том, что у нее там калитка, которая постоянно открыта. Они туда и ходят. И, видимо, она таким образом вышла и прибилась к нам в наш огород. И я ее забрала. Забрала, потому что, ну, мне жалко. И она, морозы такие. И я написала в Центр защиты животных еще до этого, раньше, просто чтобы отреагировали. Прибувши на місце, представники Центру захисту тварин спробували отримати відповідь від власників вівчарки, чому так вийшло. Втім, господар переконує, собака померла від чумки. Вона від чумки здохла. Якою здохла? Вона по огороду ходила. Коли? Вон все время і прибилась к нам домой. Прибилась к нам домой, чорна ваша овчарка. Так вона у вас? Вона не здохла? Ні. Прийшла і інша господарка собаки – пані Тетяна. Жінка також переконано доводила представникам Центру захисту тварин, що в їхньої вівчарки чумка. Та, як виявилось, ветеринару тварину не показували, ліки давали самі та випустили в город поїсти трави. Хто сказав, що це собака? Чим боліє собака? Давайте ви її зараз відвезете в ветеринару і узнаєте, чим вона боліє. Діалог між власниками собаки, сусідами та представниками комунального підприємства відбувався в присутності патрульної поліції, яку останні викликали на місце. Співробітниця Центру захисту тварин закликала господарів відвести собаку до ветеринара, та Тетяна відмовилась. Дану погоду я лично цю собаку вести не буду. Переконавшись, що господарі не збираються рятувати собаку, представники Центру захисту тварин та сусідка написали заяву в поліцію про жорстоке поводження з тваринами. Далі доля вівчарки буде контролюватись спеціалістами. Так як на даний момент підприємство знаходиться на карантині, собаку забрати собі ми не можемо, але ситуацію ми обов'язково будемо тримати на контролі. Ми допоможемо людям, які звернулися до нас, у яких зараз знаходиться овчарка, з лікуванням, з обслідуванням, а також з тим, щоб доставити животне від клініку і дійсно обслідувати його, щоб розуміти, чим воно больно, що случилось, тим більше собака молода, їй около 2 років всього лиш. По завершенні карантину на комунальному підприємстві собаку заберуть. А з безповідальними господарями будуть розбиратись правоохоронці. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Прокидайтеся разом з програмою «Новий день» та не перемикайтесь.